Сьогодні на Тернопільщині з офіційним візитом були в районному центрі Бережани, проводили молитовний сніданок. Щодо будівництва доріг, ми маємо в цьому році реальний прорив завдяки стратегії уряду, коаліції, президента. Досягнуто це завдяки збільшенню видатків на «Укравтодор» через бюджет країни, залучення кредитних коштів. І третє – запровадження експерименту по перевищенню надходжень планових до індикативних показників регіональних митниць. Ми бачимо, що Тернопільщина скористалася цим експериментом дуже добре. Реально збільшилася дохідна частина регіональної митниці. І вже біля 50 мільйонів додаткових коштів направляється на спецрахунки Тернопільської області. В цілому по країні ці кошти складають вже на даний момент приблизно біля 3 мільярдів гривень. Це ті додаткові кошти, які області акумулюють на своїх рахунках для будівництва доріг. Це стратегічна дорога, яка поєднує Тернопіль, Збараж і далі Кременець і виходить на автомобільну дорогу Київ-Чоп. Тому будемо спостерігати і максимально допомагати обласній адміністрації, голові Степану Барні і всій команді, максимально сприяючи і в експерименті з митними коштами, в питаннях Державного фонду регіонального розвитку, соціально-економічного розвитку окремих територій. Це ті бюджетні програми, по яких в Тернопільщину направляється значна кількість коштів рішенням уряду і нашої парламентської коаліції.